Голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко передала міністру внутрішніх справ заяву про злочин щодо зриву влади підготовки до опалювального сезону. За її словами, штучно створена енергетична криза зумовить мільярдні збитки в усіх сферах життя через те, що окремі чиновники вчасно не запасли достатньо газу і вугілля. Ви в курсі, що в країні почалися віялові відключення електроенергії? Ми ж говорили, що нічого не буде. 27 число, Біла Церква, Вишгород, Богуслав. Зараз от повідомлення у нас з Херсонської області. Новотроїцький, Генічеський, Ніжньосередногузький і другі, і інші райони вимкнута електроенергія. Я можу вам сказати, що Одеса попередила про віялові відключення, і місто Харків склав вже протокол певне відключення споживачів. Я хочу сказати вам, що це наслідки абсолютно бездарного управління країною.